У селищі Кочеток Чугуївського району збудували нову сучасну котельню. Жителі багатоквартирних будинків, що роками недоотримували тепло через застаріле обладнання котельні, тепер готові до зимового періоду. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Ніна Склярова мешкає у Кочетку все своє життя. Жінка розповідає, до того, як у селищі з'явилася нова котельня, взимку в квартирах було прохолодно. Часто доводилося вмикати електричні обігрівачі, а це додаткові комунальні витрати. П'ятиэтажні дома у нас були багато років в холоді. Що називається, люди з жалобами постійно ходили і в ЖКО, і в поселковий совет. Ну, тепер люди живуть зовсім по-другому. Стара котельня була побудована майже півстоліття тому і обслуговувала не тільки житлові будинки, а й водопровідні споруди. Обладнання стало майже непридатним для роботи і була загроза її зупинки. Тож було вирішено побудувати нову котельню. Звернулися до голови області Юлії Світличної по допомогу і отримали підтримку. Ми ініціювали проєкт по постройці нової модульної котельні. Пройшов рік і результат вже налицо. Проєкт котельні коштував 450 тисяч гривень, розповідає Олександр Світайло. Ще 11 мільйонів витратили на її будівництво та запуск. Благодаря Світличній Юлії Олександровні гроші виділяли все з обласного бюджету. Нова котельня розрахована на 3 мегаватта. Цього достатньо, аби забезпечити теплом будинки у найпрохолодніший період зими, коли температура повітря опускається до мінус 25 градусів і нижче. Ця сучасна потужна котельня майже повністю автоматизована. Вона керується ось таким невеличким комп'ютером. Він щитує температуру повітря ззовні та передає сюди, а тут же автоматично виставляється температура теплоносія. Позмінно тут працюють три оператори та жодної ручної та важкої роботи, як раніше, вони не виконують. Їх робота полягає у тому, щоб слідкувати за тиском води на манометрі та передавати ці дані диспетчеру. Все повністю автоматика, у нас всі датчики, якщо якась проблема, все висвічується. Ми дзвонимо диспетчеру, диспетчер нам визиває спеціаліста. Нову котельню розмістили поблизу тих будинків, які роками недоотримували тепло. Вона опалює 24 багатоповерхівки, дитячий садочок та Чугуєво-Бабчанський лісовий коледж. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Вечірні новини.